Murke, murke, rike. Попробуй так на всю пыль. Мрка. Я не лезу. Лезу. Мурка. А чем не смеется? Он должен быть... Ні, в нього десь камера є. Якщо проходиш мимо, він почне плигати. Він так не реагує на той. Я дійшов, потім прийшов, і він... Да, це шикає даже, шикає. Шикає даже. А вон які панди внизу. Не? Панди, собачка, мені кажеться, гавка. Ну гавка, так, да, це все оце те, що це інтерактивні ігрушки. Це все те, що тільки воно виключує. Воно. Чи ж не гаркає? Дуже не гаркає. Ні, не ламає, ламає. Він не реагує. О, дивись. Глянь, глянь, що робить. Все зняв. Глянь, ну це а котиця. А дитина, дитина. Глянь. Мамусю. Ну так, не по виключенню просто. А це настояще нема у мене. Ну, бебі реал, так. Да. Реально. Пані, яка мороженка. Машинка швейна 109, чи що така взросла на посту. Нам отаку надо брати. Ілоні, вона хоче такі. І риженькі їсти. Або ж ту, що вампірочка. Коньячка сіка, це коньячка. Це не вампірочка, це коньячка. Я не ту взяла. Слышала мене? Ага. Он. А. Да, это он. Вампирочка. Он сейчас одна и пацана, нет? Нет. Носик есть. Если он глянет, как раз все. Обалдеть, 99 злотых. Надо его не так и купить, да? Видите, как она красивая. Прикольно, да. Така оригінальна, да? Така вінтажна даже, да? Можна сказати. А ось, дивіться, яка велика. Дивіться. Ось яка здорова ось. Угу. Цін нема. Цих було. Де ціна оцієї особи? Хто знає? Оце 79 ось. Та мала вампірка 79, ось ціна є. 79? Так, да, ціна ось є. А ті великі, наверное, по 100. То. Потім, мабуть, їхня ціна. А? Мабуть, ото їхня ціна по 100. По 100, так. А ти його не грає, так? На все балдіння. Так? Кажу, його не треба купити, вона взагалі балдіння. Це прикольно, так. Да. Красиво взагалі. Оцю Ілоніку там на день рождения. Я думаю, що ще щось то є, да, там? Віночок. Ось тут коробочки, щось, мабуть, є там? Коробочки? Не знаю. Ні, мабуть, просто дурочка. І вона як книжечкою просто зроблена. А, ну перед тим розверни її, дозвіль. Ну такі вони різні є. Дрівняна торепка.
кабелька, там корольове пасенка є ще, п'ятове, там ще то, і тут дерев'яна та, короб, ще з неї коробочка якась іде, дерев'яна торепка, отут, що тут. Ну там щось... Я хочу цю його не купити. Ну тут просто, тут не маєш... А, вон є щось там. Там, короче, дзеркальце і розчоска, ще щось якась війня. Короче, або ось цю, або от... Ну, я там не дуже, да, понравилось? Ну, це обалденно, вообще, бля, не помню. Не знаю, что помню. Королева такая. Вон лучше, если ты был. Еще такая есть. Знаешь, такая зеленая, чучундра. А, вот это вампирка. Бачишь, вон и зубы. Вот вампирка. Это же она их дивится. Есть еще така. Еще така. Це без руки дивиться. Бачиш? Це ж вона їх дивиться, оце ж на мультик дивиться їх. Треба їй купити. Вони скільки у нас стоїть, виходить? 150. 150. Це теж таке саме. Рука одівається. Оце знімається, сюди рука одівається. Дороговато, да? Це красивіше. Не, вона дивиться, наче з дерева зроблена. О, в неї теж руки нема. А рука де? В неї руки нема. Десь їжиш. Де її рука? Що, руки нема? Корзинка там в руці. Ну, корзинка я бачу, що є. Така рука, де? Середині рука нема. Рука ж повинна бути. А не розпочати. Подивіться. Ото, як вона буде без рукою грати. 89 уже така есть. Тут нема нічого середини, да? Просто. 89. Не все одинаково отсюда. Да? Не, не одинаково. Це рижа. Ось рижа є. Бачите? Красива теж, так? Да? Така, дивись, у неї татушка на лицові. Така модна, так? Да? Теж ноги гнуться в різні сторони. Ну, тут коробочки немає нічого. Короче, це є рижа. Рижечка. Так теж, да, можна взяти. Тільки мій волос приклеєний, да? Чотири. Ну, то вона їх любить, оцих 75. А, ось що здесь. Ну, це ж ті, що конячки, я познаю, що конячки вони. Вона теж їх дивиться, але вони конячки, поняли? Ну, замість конячок. Поміж? Вона дивиться теж таких. Вони, типа, різні конячки. Тут тільки голуба конячка. Синя. А, ось є розова конячка. І все розова. Чорна, синя. Розова, чорна і синя, конечно. Ну, що тут можна поміняти синю? Дивись, 85, 75. 82, 85, 75. Що за книжка на цій? Це красавиця чудовище. Це Бель.
Не знаю, я хочу. А це та Білосніжка. Білосніжка. По 20, да? Білосніжка, получается, чим? Обычно. Нема, отут такі. І оті маленькі ще. Оці. Ну, не вилоси. Не знаю, маленькі вони такі. А може отаке, чуєш, маленькі купити таке? Дивіться, вона з білочкою, з цим. І оту, що розчислила. А. Це теж такий мішень, мабуть. Які ще є 49? Оці з ушками. З мішками, з ушками. 49 разники вже є. Бачиш, теж до них є разні. Ось така є слоник, типу.